Селок на годину, на людину. У Хмельницькій дирекції «Укрпошта» обирають нового керівника. До фінального етапу дійшли тільки четверо претендентів – усі чоловіки. Серед критеріїв, за яким тестують кандидатів, є випробування на чесність. Нині це необхідна умова, аби новопризначений очільник спромігся успішно реформувати підприємство і вивести його на новий конкурентний рівень на ринку послуг. На цьому у суботу, 25 березня, наголосив виконуючий обов'язки генерального директора публічного акціонерного товариства «Укрпошта» Ігор Смілянський під час зустрічі з колективом Хмельницької дирекції. Перше, це у нас є професійні вимоги, там, наприклад, 5 років керівного досвіду, тому що це велика компанія, таке інше. Потім у нас є тест на чесність. Це онлайновий тест, який кандидати проходять, багато з них не проходять. Це не ми, я навіть не маю, не знаю, що вони там роблять, але ж це компанія поза межами «Укрпошти», яка адмініструє цей тест. І вже ті люди, які пройшли, вони доходять до фіналу. Докладно столичний керівник розповів подільським поштарям про зміни, які очікують колектив. Зокрема, зазначив, всі зусилля будуть направлені на залучення клієнтів та отримання прибутку. Приміром, пообіцяв, поштарі боротимуться з банками за право доставляти пенсії. На сьогодні це чверть доходів «Укрпошти». А ще планують перетягти в Україну французький успішний досвід з надання поштою різноманітних фінансових послуг і створення поштового банку. Щоправда, це поки що плани на майбутнє. Нині ж йдеться про докорінну зміну управління підприємством та розподілу як повноважень, так і відповідальності. А ще керівництво «Укрпошти» пообіцяло найближчим часом подолати так звану «зрівняйлівку», яка утворилася на підприємстві після підвищення від початку року мінімальної зарплати до 3200 гривень. Заробітна плата у нас тепер, як і у всіх, мінімальна 3200. У нас були поділені класність оператора. Це був оператор першого класу, другого і третього. Тобто тепер вони всі отримують однаковий оклад. Що стосується мотивації до роботи, то тут все визначається за єдиним принципом – хто більше працює, той і більше отримує. Щоправда, критерії оцінки в селі та місті будуть різними. Це окреме питання. І ми будемо дійсно намагатися їх вирішити, щоб все було чесно. Але щоб це також було чесно відносно до інших працівників, які також працюють. І важко працюють, тому от це буде обов'язково враховано. Тому сільська мережа – це окремо, міська мережа – окремо. Більше заробляти «Укрпошта» планує за рахунок підвищення тарифів, насамперед на періодичні видання та посилки. Корпоративних клієнтів, навпаки, планують зацікавлювати знижками. А ще хочуть ретельно порахувати собі вартість кожної послуги і позбутися від тих, що не приносять грошей. У ході реформування підприємства будуть і скорочення, але тільки там, де не витримані певні нормативи. В нашому відділенні працює 20 чоловік, начальник-заступник і 18 операторів-листонож. Якщо взяти наше відділення безпосередньо, то, знаєте, в нас взагалі, мені кажеться, потрібно ще одиницю, другу додати, тому що попит зараз на поштове відправлення збільшується. Хто переможе у конкурсі на посаду керівника «Укрпошти» на Хмельниччині, поки невідомо. Дотепер подібні професійні відбори вже відбулися в усіх регіонах України, окрім Чернівецької та Київської областей. По завершенні, каже Ігор Смілянський, управлінська структура акціонерного товариства буде сформована. Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.